Шестеро малюків народилося у Кременчуці в перший день 2023 року. Четверо – у Кременчуцькому перинатальному центрі, а двоє – у пологовому відділенні лікарні «Правобережна». А першим у новорічну ніч в Кременчуці народився хлопчик. Маленький Богдан з'явився на світ о 2:10. На Новий рік ми в 12 почали, в 2 закінчили. Під бой курантів були такі схватки у нас хороші. І врачі, да, то есть бой курантов там это ходят на ушко столомого. Переможемо по-любому. І всі ставлять на 23-й рік, так що перемога буде за нами. Буде малий. Вже в вільній країні у нас в 23-му році, може символічно, да, знаєте. Молоде подружжя Кисельових працювали у торговельному центрі «Амстор». Чоловік у «Комфі», а дружина в магазині «Марафон». І того рокового дня, 27 червня, Анастасії пощастило. Вона вийшла з магазину випити кави, якраз перед ракетним ударом. В «Амсторі» ми працювали. Я робітник магазину «Комфі», ну, не штатний сотрудник, скажімо так, я представник компанії «Лжи». І з початком війни, ну, нам сказали, посидіть трошки вдома. А жінка працювала в марафоні, це там віщі спортивного дня. Ну, вже не працює. Вийшли в магазин, закрили, кава вийшла. І, слава Богу, все було. Як і у попередні роки, перших дітей нового року привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Родині першого новонародженого вручив подарунковий сертифікат на 5000 гривень. Іншим родинам – сертифікати на 4000 гривень, на які вони зможуть придбати необхідні для малюків речі. Вітаємо вас. Дякую. Народжена дитинка. Хто у вас? Дівчинка. Дівчинка, як назвали? Аделіна. Ну, ми бажаємо здоров'я вам, дитинці здоров'я, щоб цей рік був роком перемоги, роком миру, відновлення в Україні, щоб вона вже зростала в цвітущій, мирній Україні. І вам сертифікат на 4000 гривень для жалівки купити все, що потрібно. Дякую. Дякую, дуже вам вдячна. Молоді матусі, у яких народилися діти в перший день нового року, щиро вірять, 2023 буде роком перемоги, і їхні діти будуть зростати у вільній та незалежній Україні. Було дуже-дуже несподівано, тому що дуже маленький строк, всього 33 тижні. Мала народжувати загалом до 16 лютого, і тут моя дитина вирішила зробити такий подарунок. Ну, як то кажуть, дівчата народжуються до миру. Тому, я думаю, вона таки спішила 1 січня народитися, щоб скоріше в Україні настав мир. Я думаю, що це з цим більше пов'язано. Чесно, це найкращий подарунок на Новий рік. І собі, і чоловікові. Відчуття, ну, у мене вже друга дитинка, то відчуття неперевершені. Це діти, діти – це найпрекрасніше. Хочу, щоб мої діти зростали у вільній Україні. Без війни, без сліз. Щоб вони веселилися і не і щоб вони цього жахіття взагалі не бачили. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.